У Центральному народному домі товариства «Просвіта» відбувся публіцистичний вечір, присвячений Іванові Франкові – письменнику, поету, економісту, громадському діячу. У травні 2016 року минуло 100 років з дня смерті Івана Франка, але ще чимало фактів з його біографії залишаються маловідомими чи недостатньо вивченими. Іван Якович підтримував зв'язки з видатними діячами світу, тому у тодішній Європі нікого не здивувало висунення його на здобуття Нобелівської премії. Але Іван Франко був не як політик чи публіцист, а як економіст. До цього, ймовірно, долучився і митрополит Андрей Шептицький, бо саме один з греко-католицьких священників готував документи до Нобелівського комітету. Франко був першим у списку з 10 претендентів. І якби не його смерть у травні 1916 року, то у вересні, ймовірно, таки він отримав би Нобелівську премію. Про цей цікавий факт та інші маловідомі подробиці з життя великого каменяра слухали учасники вечора, організованого громадським християнським рухом «Клич». Ми вирішили вже провести вечір пам'яті і говорити не про Франка як поета чи письменника, а говорити більше про Франка як політика, як громадського діяча і які ідеї Івана Франка є актуальними в наш сьогоднішній день, чим з ідеї Івана Франка ми можемо скористатися сьогодні, а також зупинитися на деяких білих плямах з біографії Франка. Він є велика постать для нашого народу, великий патріот, революціонер, який збудив народ. І ми, громадський християнський рух «Клич», вирішили це провести і згадати про нього.